йога – частина життя, фізичні навантаження чи просто філософія? Саме з цим питанням будемо розбиратися з гостею, яка прийшла до нашої студії. Це Тетяна Чечета, інструкторка та засновниця Адхо-йоги. І ми будемо дізнаватися, що ж це за напрямок йоги і з чим його їдять. Так, Танечка, раді бачити вас у нашій студії. Добре. Що це за напрям йоги? Наскільки вона розповсюдженою є в Україні і чому саме таким напрямом ви вирішили займатися в своєму житті? Тут трошки хочу зараз поправити. Я не засновниця, засновник Юрій Сулик, а я просто його учениця. Ага, якби. Ясно. Тобто заснував саме Юрій Сулик цей напрямок. А ви засновниця вже у студії у Дніпрі. Так, у Дніпрі, добре. Адхо-йоги. Угу. Так. Це сучасний напрям йоги. Зараз, яка існує. Що вона собою представляє? Представляє поєднання традиційної йоги і науки сучасної, що ми вже можемо знати. Наскільки представлена в Україні? Дуже-дуже сильно представлена в Україні. Зараз набирає обертів. Більше 400 випускників, інструкторів Юрій вже випустив за цей час. Десь приблизно з основання з 2014 року. Нічого собі. І більше 400 учнів у нього є. Так. Це така серйозна цифра. І що, тепер в Україні є цей напрям. Що він собою являє? От ви сказали, що і наука, і як різновид йоги. Це фізичне навантаження? Що саме тут в себе включає цей напрям? Адхо-йога – це, можна сказати, динамічна йога. Вона саме є однією з напрямків динамічної йоги. Тобто пов'язано з великим інтенсивним навантаженням. А також тут буде глибока релаксація. Тобто треба бути готовим до того, що треба буде добре попрацювати в залі, а потім дуже сильно і глибоко розслабитися. Це допоможе людині, сучасній людині, якраз пройти усі етапи, бо зараз життя таке дуже перенасичене подіями. І якщо раніше ми могли собі дозволити повільний ритм, то зараз налаштовується усе, і йога також прилаштувалася до сучасності. Так, можна таки сказати, що перекладається адхо, це як адаптік холістік йога, тобто адаптативною цілісна йога. Вона так і виходить, адаптується під сучасний ритм життя людини і під її потреби, під кожну людину окремо, тому що існує багато типів конституцій і психічних, і фізичних можливостей людини. І вона адаптується до кожної людини. Так, зрозуміло. Ми тепер маємо ось стільки вже учнів, які, мабуть, майже в кожному місті є України. Мені здається, що дійсно майже в кожному і в великих центрах, і в маленьких містах є інструктори. Я дуже багато знаю по Україні інструкторів з адхо-йоги саме. Угу. Ви приходите на заняття, і з чого ви починаєте його? Ми починаємо з налаштування заняття. Звичайно, як у традиційній йогі, треба залишити за дверима всі свої проблеми, все те, що у нас в голові, все те, що накопило за весь день або навіть за весь тиждень. Тому ми маємо розслабитися, тут забути, налаштуватися, читаємо мантру певну, у кожного інструктора вона може бути своя, ця мантра, потім ми дихаємо, дихальну гімнастику використовуємо, навчаємося на заняттях використовувати повний об'єм легень, а не лише верхню частину легень, тому дуже корисно буде для всіх людей. Це. Особливо зараз, коли така епідемія, то легені треба тренувати. Так, можна навіть в Ютубі знайти, є спеціальна програма Юрія Сулика, де він якраз і розповідає профілактику коронавірусу також можна. Буде ви теж використовуєте на своїх заняттях такі вправи, так? Так. Ось, легені стають наповненими, насиченими повітрям. Так, киснем обов'язково. І ви вже після того, як все це налаштували, весь свій організм, можете приступати до виконання осан. Спочатку ще суглобова гімнастика має бути. Суглобова гімнастика, а вже
після того ви вже після того, як тіло ваше розігріте, розім'яте, ви вже можете приступати до виконання складних елементів. Який найскладніший у вашому житті був? Який мій найскладніший? Ну, зараз досі все це в процесі. То найскладніший, мабуть, це стійка на руках або поперечний шпагат для мене також складний є. Давався довго, так? Да, так, для мене самої це дуже складно було, в принципі. А чим йога допомагає? Це взагалі гнучкість чи що? Я би сказала так, йога, вся йога – це і гнучкість, і баланс, і сила. А адхо-йога, вона ще більше направлена на те, щоб ми були і гнучкі, і витривалі, і баланс також дуже важливий, як і у всіх інших напрямках. Тут дуже гарно, знаєте, відпустити все емоційно накипіло, що в тебе за день, за тиждень, тобто ти випустив це в важких фізичних навантаженнях, і потім вже емоційно тобі стає легше. Часто кажуть, що треба покричати там на воду, та, або там люди б'ють по грушам, то тут ми не б'ємо по грушам, а ми інтенсивно відпрацьовуємо. У нас є багато напрямків силових і різноманітних. Ми працюємо і в режимі табата, і в інших силових режимах, динамічних, ритмічних, що дозволяє, в принципі, нашому тілу більше циркулює рідин, більше виводиться непогані речовини з тіла. Ага, тобто для великого міста якраз ось такий варіант йоги, він підходить. Так, вивільняємо усе непотрібне. З приводу такого варіанту, ну, взагалі, якось для йоги це дивно, бо усі звикли бачити і сприймати йогу, як повільно все пропрацьовується, все дуже так зважено, а тут інтенсивно. Так, динаміка. А як ось засновники класичної йоги ставляться до такого напрямку? Ну, ми не можемо цього дізнатися, бо йозі десь близько 5000 років перше згадується. Ну, можливо, ті, хто вже переніс класичний інструмент і досі ним користуються. Я би хотіла сказати, що навіть люди, які в традиції, в гуру мого вчителя Юрія Сулика, він досить добре ставиться до цієї розробки і дуже поважно до Юрія. В принципі, в Індії також, як не дивно, адхо-йога, в принципі, популярна. Тому що... А вона там спочатку зародилася, а потім прийшла до нас сюди? Ні, зародилася в Україні. Запатентована була, він має American Yoga Alliance підтвердження і запатентував її там, але привозив до свого вчителя і показував основні свої розробки. Його вчитель також займається не тільки йогою, але ще ходить до фізичного тренажерного зала, щоб працювати з цим. А тут же Юрій об'єднав все докупи, тобто не треба йти до фітнес-залу і працювати зі штангами або чимось іншим, тут вже все є. Ми працюємо динамічно, ми працюємо повільно в асанах, статичні також є у нас пози, ми працюємо із диханням, все. А так можете до вуха дістати ногою? В принципі, ну зараз ні, тому що джинси будуть заважати. Ні, ну я так не думала, що ви прямо в студії це зробите, але можна. Але можна, так. Ага. Тобто класичний елемент, як йоги використовують, то це ви не залишили, а ось так тримаєте. Бо я бачила, як взагалі працюють люди, які вже довго займаються йогою. Вони виконують просто неймовірні рухи. Ти дивишся, що стоять, наприклад, на одній руці і тримають увесь баланс тіла, і ногами якісь виконують ще елементи. Тобто тут і гімнастика навіть присутня. Так, в принципі, гімнастичне також присутнє, але це вже треба, щоб твоє і розум, і тіло все працювало в гармонії. Тоді ти можеш виконувати. Але це такі гімнастичні трюки, це не наша ціль. Наша мета – це бути здоровими і нести це здоров'я, профілактувати всі різні захворювання, щоб люди були більш щасливі, більш здорові і більш впевнені. У собі, так? Для нашого життя це якраз те, що потрібно. Тань, так ви виходить, що одна із учениць і так з перших вуст ви можете донести всю інформацію. Так. Дуже добре. Для вас, мабуть, це
почесно нести інформацію і вимагати, ну, я так голосно не хочу казати вимагати, так, але контролювати, як виконують ваші учні вже ті всі елементи і чи підтримують вони філософію, ось ту філософію, яку ви даєте. Скажу на рахунок філософії. В принципі, адхо-йога дуже пристосована до сучасного ритму життя. Я навіть не змушую своїх учениць там їсти м'ясо або виконувати всі заповіді, так? Ями, ні ями, що не потрібно їсти м'ясо, ставитися поважно до... Не вегани. Так, не вегани. Угу. Не обов'язково це мають бути вегани. Людина має поступово до цього прийти, якщо це їй буде зручно. Тобто цьому... може і не прийти. Так, може і угу. не прийти. Навіть інструктори є ті, що можуть їсти певний час м'ясо, так? Це все має бути від душі. Ти. А ви їсте м'ясо? Ні, я не не їсте. А ви так з самого дитинства перейшли до веганства? Ні. Чи це сталося вже потім? Ні, це сталося зовсім нещодавно, це тільки 3 роки тому, коли я вже більше і більше почала занурюватися в йогу. Спочатку для мене також було це дуже дивним, тому що з дитинства я таки була м'ясоїдом, але потім вже тобі навіть якось перестає хотітися з практиками. Чим більше ти практикуєш, тим менше тобі хочеться їсти. Скажімо. Ну, ви така худенька, тендітна дівчинка, а що ви їсте? А, ну, я багато чого їм, в принципі. Ну, можна збалансувати харчування. Я, справді, не хотіла би дізнаватися там ваш сніданок, обід та вечерю. Можливо, там є якісь такі страви цікаві. Ну, можливо, можна поділитися з кимось, що ви їсте, так? Як для прикладу. Але хочеться дізнатись про концепцію, що їдять вегани. І ті люди, які дуже поглиблюються у вивчення саме такого хатха-йога. Можливо, вони їдять більше горіхів, можливо, це соя, боби, олії якісь, можливо, це фрукти, овочі. Тобто цілком, що є у вашому раціоні і що вам допомагає виконувати такі фізичні складні навантаження? Ви, звісно, праві. Горіхи і бобові – це чудовий замінник білку тваринного походження. Тому багато споживаю горіхів, багато бобових споживаю, фрукти, овочі часто. І йога, і також адхо-йога ми пов'язуємо з аюрведою. Це нетрадиційна індійська медицина. І тут багато ми беремо також по конституціям тіла, і не тільки тіла, але й характеру людини. І також лікування і харчування. Тому по аюрведі можна їсти, вживати, і навіть вважається найкращим продуктом. А молоко коров'яче. І також... Ну, якщо вже є молоко, то, так, то можна вже не хвилюватися. Багато. Так. Яйця не їсти? Яйця стараюся не вживати, але в закритому виді, якщо я не знаю, що у цій булочці є, то я можу їсти. Так. Ага, тобто нічого страшного не станеться, не треба себе корити, якщо в організм потрапило, наприклад, щось там, не знаю, м'ясо. А якщо м'ясо з'їсти ненароком? В принципі, це також не страшно. Тут саме більша філософія, що якщо в Тібеті ну, рослин дуже мало і там багато яків, то люди там для виживання свого мають харчування. Харчуватися м'ясом саме. Тут саме філософія поваги до чужого життя йде більше такого. Угу. Щоб ну, навіть не просто це не просто гра, а це про потрібно для твого виживання. Тоді ти можеш з'їсти і м'ясо, або десь у подорожах також, коли немає чим замінити, то так, ти можеш з'їсти щось і м'ясо. Або, ну, якщо це один день, то можна і без їжі, а коли це більше днів, то тобі прийдеться якщо їсти. Доводиться. Так. А чи часто ви подорожуєте, і чи бували ви в Індії, чи бачили, як люди живуть, і чи бачили йогів тих, які справді там існують, вже давно там є. Ще в Індії не була цього року, на жаль, такий він складний, пов'язаний з коронавірусом, багато чого було закрито, але плануємо також з нашим вчителем Юрієм Суликом ці подорожі по Індії, і дуже хочеться побачити це все вживу. Але для нашої західної людини, в принципі, набагато краще інструктор, який навчався в Україні все ж таки, або десь у західних країнах. Тобто можна не зрозуміти, що в Індії є, і у них своя культура,
культура, своя філософія, то вже тоді краще адаптувати ті традиції до нас і тут їх розповсюджувати. Так, традиційна йога, вона взагалі не потрібна для кожної людини, вона дуже складна. Це може навіть вимагати тобі уникати соціальних груп якихось. Ти сидиш і просто вчитель десь окремо від скупчення маси людей, до тебе приходять учні. А в сучасному світі все ж таки це складно досить. Тому західна система нам підходить більше. Вона більше адаптується під кожну людину сучасну. Тань, ну я вам хочу побажати все ж подорожувати і сприймати цей світ так, як вам цього хочеться, як ви вже навчилися. Хочеться, щоб все вдавалося. Ну і, звичайно, якщо ми всі разом будемо розуміти, що такі ми всі різні, так, кожен займається чимось своїм, в кожного якісь є традиції, і ми можемо так само виконувати різні вправи і бути здоровими при цьому, так, використовувати філософію от таку, яка не зашкодить, яка навпаки допоможе людині, то це буде нам лише в плюс. Я вам дуже дякую за такий екскурс в різновиди йоги і сподіваюся вас побачити ще у нашій студії. Було цікаво з вами поспілкуватися, а ми зустрінемось за декілька хвилин. І з радістю.